Доброго дня, друзі. Дуже рада бачити вас живими і здоровими, а деяких навіть цілими, деяких частково. Я хочу сказати, що 2 дні я пробула в такому стані жахливого сорому. Тому що, незважаючи на те, що я себе завжди вважала дуже сильною людиною, через те, що на службі відбувається в нас все дуже повільно, а поети, вони дуже газіровані, ви знаєте, вони хочуть негайно, вони хочуть багато, вони хочуть віддаватися повністю тому, що роблять. Я така трохи впала в депресію останнім часом, ну і якби систематично просто виконую те, що кажуть. І я пропустила те, що сталося з Гуменюком. Я цього не знала. Я просто живу в своїй маленькій бульбашці, де ми навчаємо літати молодих хлопчиків, де ми мобілізуємо дітей, які хочуть іти на фронт в 20 років. І я просто в цій своїй маленькій бульбашці не бачила, що відбувається довкола мене. І ось мене попросили прочитати його вірш. Я декілька разів, я перечитала всі новини, чесно. Спочатку я побачила, що він пропав, він зник безвісти. Потім я подумала, що його, ну, може, він вже знайшовся. Я перечитала всі новини, які були, і я відібрала твір, який я сьогодні читатиму. Я сподіваюся, що я зможу його прочитати, тому що, ну, я 2 дні ревла дома, сидячи, читаючи ці речі, тому що я не була з ним близькими друзями, але я його знала особисто. І скільки б я не відповідала, знаєте, коли хтось з цивільних каже, що поети не мають іти воювати, там, художники, взагалі митці не мають іти воювати, тому що не буде кому, ну, якби відбудовувати Україну, не буде кому займатися культурою цієї країни. Я завжди так борзо відповідаю, що це наш вибір, ми що хочемо, те робимо, ніхто не має нам права вказувати, що люди, які пишуть про це і цим живуть, вони не можуть бути осторонь. Але я сьогодні цілий день думала про те, скільки ще творів могли написати ці люди. І, ну, звісно ж, з його творів я відібрала заповіт. Я просто хочу, щоб ви дослухалися до кожного слово і до кожної фрази цього тексту. Сьогодні знову копаємо землю, цю ненависну донецьку землю, цю черству закам'янілу землю. Тулимося до неї, ховаємося в неї, ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає, нам тепло і затишно, ще живі. Завтра ми вже будемо мертві. Може, багато з нас, може, всі. Не забирайте нас із землі. Не відривайте нас від матері. Не забирайте на полі бою наші рештки. Не намагайтеся наново скласти нас докупи. І благаємо вас, ніяких хрестів. Пам'ятних знаків чи меморіальних плит нам це не треба, адже це не для нас. Це для себе ви ставите нам величезні пам'ятники. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, на цьому полі, у цій землі лежать українські солдати. І все. Не віддавайте нас батькам. Не хочемо, щоб батьки бачили нас такими. Нехай батьки запам'ятають нас малими дітьми, неслухняними хлопчаками, з рогатками, з синцями на колінах, з двійками в щоденниках, з повною пазухою яблук сусіднього саду. Нехай батьки сподіваються, що коли ми колись повернемось, що ми десь є. Не віддавайте нас дружинам. Нехай кохані запам'ятають нас красенями, такими, які подобались багатьом дівчатам, а дісталися їм. Нехай вони запам'ятають наші гарячі губи, наш гарячий подих, наші палкі обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних вуст. Не віддавайте нас дітям, нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі посмішки,
наші теплі руки. Нехай діти не торкаються тремтячими губами наших холодних рук. Ось у цих окопах, які сьогодні для нас тимчасове житло, а завтра стануть нашими могилами, поховайте нас. Не потрібно прощальних промов в тиші, яка не стає після бою. Це завжди виглядає недоречно. Це наче штурхати загиблого воїна і просити, щоб той встав. Не треба панахид. Ми й так знаємо, де тепер буде наше місце. Просто накрийте нас землею і ідіть. Було б добре, якби на тому місці було поле, колосилося жито, щоб жайвір в небі і небо, багато неба. Ви можете собі уявити, який хліб родитиме поле, де лежать бійці. В пам'ять про нас їжте хліб з поля, де ми полягли. Було б добре, якби на тому місці були луки і багато-багато квітів, і бджола над кожною квіткою, щоб надвечір приходили закохані, плели вінки, кохалися до ранку. А вдень, щоб приходили молоді батьки з малими дітьми, не перешкоджайте дітям приходити до нас. Але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю, цю солодку, ласкаву землю, пишемо гуртом саперними лопатками на її тілі останній вірш української літератури «Ще живі». Чесно кажучи, я до тих людей належу, знаєте, в мене в екіпажі вважають мене трохи дурною, тому що якщо відбувається якась фігня, всі бачать, що фігня, а кажуть, все буде погано. Я кажу, ні, все буде добре, а вдруг? Тобто, щоб не відбувалось, завжди залишається можливість, що ну, можеш бути добре, правда? Я завжди та людина, яка придумує мільйон дебільних пояснень, чому може бути добре. І коли хлопці на мене сердяться, я кажу, дивіться, буде так, як буде, але ви цей час проведете знервовані, а я в рожевих окулярах і мені норм проведу цей час, а потім прийму те, що станеться. То мені дуже хочеться вірити, що ті люди, які в якийсь момент перестали писати пости, колись якимось чином та прийдуть додому, як колись було в Другу світову, коли всі вже перестали чекати, а вони просто стукають в двері. Я дуже сподіваюся, що так само буде і з Борисом Гуменюком. Вірш, присвячений мамі, я писала його на одній з самих дебільних позицій, які тільки могли бути, бо я мала дуже молодого командира, якому було 24 роки. І він прогуляв все навчання, де нам розповідали, звідки не можна літати. Тому ми сиділи в самому такому помітному місці, і, можливо, тому туди і не прилетіло, тому що, мабуть, кацапи подумали, що ніякий дебіл звідти не літатиме. Мамо, привіт. Я усе ще жива. Шатром наді мною повисла молитва твоя. Від ворожих очей я закрита. І ціла шалена моя голова. Був ворог розлючений, зважені ми. Безсило ревли урагани і гради. Невлучні були їх смертельні снаряди, а ми їх палили, як вірус чуми. Вони по собі полишають пустир, повзуть, мов лишай, пожираючи села. Та всупереч цьому я нині весела, веде їх на знищення їх поводир. А ми стеклися з поранених міст, щоб грати богами призначені ролі. Бо нині весь світ – це будинку під'їзд. Руснячнім сусід-живодер-алкоголік. Що варте життя на всесвітньому тлі? Про тих, хто ховається, віршів не лишать. Брати мої, мамо, історію пишуть, спроваджують нечість назад до котлів. Я вдячна тобі за казки про світи, народи, їх гонор, їх щастя, їх муку. Вернуся, читати їх буду онукам, а ні,
замість мене читатимеш ти. Спасибі тобі за життя і за кров, у котрій нуртує неспокій дідівський. Препращури з неба милуються військом, їх душі вспокоєні родяться знов. Ну і наступний вірш з тої самої дебільної позиції. Там просто дуже красиво було. Там була трава, багато кульбаб. І мені здавалося, що в таке місце, де цвітуть вишеньки, і кульбаби, ну, по-любому ніколи не прилетить. І тому я там спала дуже класно. Там було так сміття, пляшки, і я в тому смітті якби лягала просто і спала. І так як в шоломі голова закидується назад, я туди так шматок цеглини підкладала, дуже зручно було. І одного разу про мене забули. Казали, що чули, як я храпла звідти, але забули, і я хоча трохи спеклась на сонці. Отже, з тієї ж позиції вірш. Під берцями килим, кульбаби, медунки, ігрицики, і ряст, і вологі мохи. Кевларові в мавок тепер обладунки, карбонові нині у мавок птахи. Що мавка для світу? Життя берегиня. Пантрує вона кожне боже стебло. І душу від Бога приводить в дитині, і світ огортає любов'ю і теплом. Та в люту годину і люті закони, і реверс життя різко змінює шлях. Вогнем термобаровим в мавок дракони випалюють нечисть у наших полях. Раніше слізьми умивала у лісі прогалини пнів і садила квітки. Тепер же немає межі її в тісі, як бачить в екрані русняві шматки. Коли все скінчиться, стеблиня зелене проб'ється, між ребер хребтів проповзе. Земля втягне в себе вороже поріддя і лишиться після лише чорнозем. І птахи повернуться, справжні, співочі, і гнізда зів'ють. Розщебечуть політ, і в мавок тоді потеплішають очі, і руки згадають, як зцілювати світ. Дякую. Мальва Крижнівська.